Всім привіт. Зараз у нас іде дощик. Для кукурузи це хороша погода і для фермерів теж. Росте кукуруза ось у нас. Отака. Ось там щось росте. Ось там таке. Так ось. На городі ось у мами тут росте. Класна сьогодні погода для фермерів. Оце. Особливо для нашої кукурузи. Вон там кукуруза у папи росте. Папа зараз сидить в хаті. У нас... Отака у нас погода. Дощик такий хороший йде. Ось яка хороша погода для фермера. Це такий дощик малесенький.